Цьогоріч як ніколи, ми маємо досить гарний відсоток дітей, які зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Мабуть, зв'язане це з тим, що цьогоріч державна підсумкова атестація буде проходити лише у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу звернутись до тих, хто з певних причин не зможе прийти на пробне вагомих причин, не зможе прийти на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Проплата зроблена. Ваші тестові матеріали замовлені. І якщо сталося так, що ви не прийшли на пункт здачі пробного зовнішнього незалежного оцінювання, ваші матеріали будуть зберігатись протягом тижня на цьому пункті тестування. Будь ласка, маєте можливість підійти і хоча б попрацювати із тестовими матеріалами.